Привіт, вітаю на каналі Horse and Penguin. Сьогодні ми знову будемо розбиратись із сучасним мистецтвом. І почати хотілося б з того, що в сучасному світі, на наш погляд, вже практично не важливо, що саме ти робиш. Важливо, який ти. І нас вже майже неможливо здивувати жодним живописом і скульптурами, адже вже все намальовано будь-якими техніками, і скульптури мають будь-які вигадливі форми. Тож ми прагнемо або цікавих інноваційних ідей, або нових глибоких емоцій, або ж вражаючих правдивих людських історій, за якими завжди цікаво спостерігати. Недарма так популярні були свого часу реаліті-шоу, а зараз Інстаграм. Це такий зручний спосіб підглянути за лаштунки особистого життя людей. І в певному сенсі мистецтво Трейсі Емін, нашої сьогоднішньої героїні, це таке ж реаліті-шоу. Адже її мистецтво завжди нерозривно пов'язане з її життям. І для того, щоб не псувати вам перше враження від її робіт, ми зараз залишимо вас з ними наодинці. Не знаю, як у вас, але особисто у мене ці картини викликають мороз по шкірі, тривогу і майже фізичний біль. Але ще більш боляче стане, коли дізнаємось більше про долю художниці. Вона народилась на півдні Англії у 1963 році у родині з цікавим корінням. Її мати була з кочового ромського племені, а батько мав турецьке кіпріотське походження. Раннє дитинство Трейсі проходило казково. З матір'ю та братом вони мешкали у гарному готелі на узбережжі. Їх забезпечував тато, який жив по півтижня з ними, а пів зі своєю дружиною та іншими дітьми. Художниця згадує, що тоді до неї ставились як до принцеси. Та в якийсь момент батько Трейсі збанкрутів та зник назавжди. З того часу почнеться довжелезна низка жахливих негараздів. Вони були вимушені жити в злиднях, часто навіть без електрики. У 13 років Трейсі пережила зґвалтування, і хоч зараз вона сама нібито легковажно каже, що таке траплялося з багатьма дівчатами, насправді ця травма на неї сильно вплинула. Це можна відчути і в її роботах, і в її подальшій біографії. Пізніше у неї буде схильність до випадкових сексуальних стосунків, проблеми з алкоголем, два важких травматичних аборти. Попри всі перепони, талант мисткині настільки сильний, що дозволив їй отримати гарну освіту у престижних коледжах та університетах, що в свою чергу дало їй новий поштовх у творчості та коло знайомств.
Зокрема, тоді Трейсі подружилася з Сарою Лукас, а згодом із Деміном Хьорстом. Усіх їх відноситимуть до умовного угрупування Young British Artists, відомого своєю скандальною славою. Власне, і у Емін був період зухвалих витівок, та все ж її мистецтво потужніше за них. Трейсі прославилась своїми радикально відвертими та водночас дуже інтимними роботами, що вражали своєю вразливістю, виставленою на показ. Наприклад, робота 1995 року, Емін на той момент 32, «Ті, з ким я колись спала». Це такий намет, всередину якого мисткиня поклала матрац, встановила освітлення, а на стінки нанесла перелік усіх людей, з якими вона колись ділила ліжко. І хоч може здатися, що це вульгарне бахвальство, втім, якщо бути уважнішими, то виявиться, що сексуальної конотації в цій роботі не так і багато. Серед інших у наметі згадані, наприклад, найближчі родичі художниці – мати, брат, бабуся, двоє її ненароджених дітей. Навіть саме експонування твору, спосіб, у який відвідувач бачить ці імена, лягаючи на своє рідне ліжко, натякає нам на дуже чуттєвий, абсолютно непошлий рівень близькості, у пошуку якої, можливо, Емін і створила цю роботу. Взагалі, ліжко як символ особистого, інтимного простору людини з'являтиметься у Емін неодноразово. Власне, мабуть, найбільш відома її робота і є ліжком. У 1999 році художниці на цей момент 36. У галереї Tate Modern глядачі були шоковані, побачивши неохайне ліжко з брудними простирадлами, на якому та навколо якого були недбало розкидані використані презервативи, пігулки, білизна зі слідами менструації, недопалки, пусті пляшки з-під алкоголю. Вони не могли повірити, що це не лише мистецтво жінки, а що це, власне, не вигадка, а по суті ready-made. Це і є те саме ліжко, у якому художниця провела кілька днів поспіль, переживаючи драматичне розставання зі своїм партнером. Таке пряме, відверте, майже документальне винесення художницею власних переживань та емоцій наробило багато шуму та спричинило безліч обговорень. Коли ліжко було показано публіці вдруге, 16 років потому, скандальний та шокуючий ефект був уже відсутнім. За цей час глядач став більш толерантним, і, як каже сама мисткиня, сприйняття цього твору було вже зовсім іншим. Саме особиста драма, гіркота розлуки, нестерпність депресії стали більш очевидними, люди змогли асоціювати себе з автором роботи, а відтак проявити більше співчуття, ніж агресії. Важливою відмінною рисою творчості Трейсі Емін є використання тексту. Як правило, твори мисткині мають розгорнуті назви, і чи не половина сенсу роботи закладена саме в її назві. Наприклад, фото оголеної, відвернутої від нас Емін називається так. «Останнє, що я тобі сказала, було «Не залишай мене тут». Робота 2007 року «Ти забув поцілувати мою душу» власне, складається з самого цього напису, виконаного неоновими трубками, і є, по суті, більше текстуальним твором, аніж художнім. Ще одним прикладом може слугувати щемка інсталяція у вигляді підвішених до стелі гіпсових чайок. Робота називається «У моїй родині, коли хтось помирає, їх кермують, а попіл розвіють над морем». Нам не видно, але кажуть, що поміж крилами кожної птахи є напис «Я міг би по-справжньому тебе любити». Чайки ностальгічно відсилають і до дитинства Трейсі, яке вона провела на морському узбережжі. І, звісно, символізують крихкість людських стосунків і сімейні драми та втрати, яких у житті художниці було чимало. Окремої уваги варті текстильні твори Трейсі Емін. Гобелени, прапори, печворк – речі дуже вкорінені в британській традиції. Про їхню роль в культурі королівства ми вже трохи говорили, розглядаючи мистецтво Грейсона Пері. Так от, ці роботи Емін слід розглядати саме як сучасну інтервенцію в консервативний світ правил та заборон, якими славиться британське суспільство. З текстилем мисткиня працює незвично плакатним способом, заміщуючи історичну роль текстилю, роль транспаранту із заявами, які, як і вся інша творчість Емін, мають дуже особистий характер.
Коли говорять про мистецтво Трейсі Емін, найчастіше вживають слова «сповідь», «откровення», «відвертість». І це все дійсно правда. Роботи мисткині дійсно дуже особисті, глибоко інтимні. І вона використовує свої переживання та думки як інструмент. І це і привело її до визнання. Та в той же час це зробило її власною заручницею. Адже насправді вона ніколи не переставала малювати. І от коли в зрілому віці вона зробила виставку власних малюнків та скульптур, критики назвали її нудною, адже всі звикли до зухвалих витівок та скандальності Трейсі Емін, а її художні здібності мало кого хвилювали. Та Емін не здавалась. Зрештою, вона позбудеться своєї скандальної слави та оприявнить свої таланти художника в класичному розумінні цього слова, залишаючись вірною своїм концептуальним принципам. Примітною була її співпраця зі ще живою на той час легендарною мисткиною Луїз Буржуа. Вони були знайомі, і якщо розібратись, між ними дійсно є багато спільного, особливо по частині пережитих травм та сімейних трагедій. Буржуа намалювала серію акварелей і надіслала Трейсі Емін, яка в свою чергу нанесла малюнки поверх. На превеликий жаль, Луїз Буржуа померла, не побачивши результатів цієї колаборації. Та вони вийшли дуже тендітними, крихкими та вишуканими за формою, і щемкими та зворушливими за змістом. А весь проект називався «Не покидай мене». Окрема насолода спостерігати за тим, як Емін розповідає про роботи старшої колеги. Є відео, де вона ходить виставкою Луїз Буржуа та аналізує її твори. Направду, дуже цікаво розуміти, як бачить мистецтво Емін, адже її сприйняття, скоріш за все, відрізнятиметься від вашого. Ми залишимо посилання на це відео внизу для тих із вас, кому захочеться продовження. Роботи Трейсі Емін нерідко порівнюють з мистецтвом австрійського художника початку ХХ століття – Евана Шиле. Він був одним із перших, хто відкрито зображував власну сексуальність, бруд, хворобу, виставляв це все на загальний огляд. І в певному сенсі Емін дійсно можна назвати його послідовницею. Сама ж мисткиня, окрім Шиле, захоплювалась творчістю норвезького художника Едварда Мунка. Його пронизлива експресивність завжди вражала Емін. І ось у коронавірусному 20-му році у закритому, на жаль, музеї відбулась давно запланована спільна виставка цих двох митців, де їхні роботи вступають в емоційний діалог. Ми, звісно, не можемо та й не плануємо охопити весь творчий доробок мисткині, але все ж таки сподіваємось, що нам вдалося сьогодні розкрити важливі риси творчості Трейсі Емін та показати вам головні її роботи. І ми будемо дуже раді, якщо це відео стане для вас початком подорожі, і ви все більше читатимете та дивитиметесь про сучасне мистецтво, а наш канал радитимете своїм друзям та знайомим, щоб наша маленька мистецька спільнота невпинно зростала. Дякуємо за компанію, на все добре!